Пацієнти із симптомами грипу застуди або коронавірусу можуть відкрити електронний лікарняний у дистанційному режимі. Це передбачено наказом Міністерства охорони здоров'я про особливості формування медичних висновків в окремих випадках. У разі наявності симптомів covid 19 грипу або гострої респіраторної інфекції, пацієнт може зателефонувати до свого лікаря і отримати від нього рекомендації щодо подальшої тактики лікування. За результатом такої консультації, Лікар може сформувати медичний висновок про тимчасову непрацездатність на період до 5 днів, який і є основою для відкриття електронного лікарняного. Якщо хвороба триватиме довше, пацієнт має звернутися до лікаря на особистий огляд для подовження сроку своєї непрацездатності шляхом створення нового медичного висновку у межах свого випадку захворювання.